одразу четверо поранених за одну добу на сході. Бойовики кажуть, у штабі АТО трохи зменшили загальну кількість обстрілів. Їх було більше десятка трохи, проте ворожі атаки стали значно потужнішими та інтенсивнішими. На Приморському напрямку вогонь не вщухав від другої ночі аж до 8-ї години вечора. Понеділка під обстріл потрапили Гнутове, Широкине, Талаківка, Красногорівка. Застосовували окупанти і гармати бойових машин, і міномети. 20 хвилин тривала безперервна атака з гранатометів та стрілецької зброї в районі тої таки Красногорівки. Важка зброя мовчала цієї доби на Луганщині та у секторі Донецьк. Там здебільшого здійснювали стрілецькі атаки бойовики, але вони були тривалими і дуже щільними. Поблизу Новоолександрівки кілька разів наші бійці по півгодини взагалі не могли підняти голови з укриттів. Втім, переконують у штабі, кількість ворожих обстрілів щоразу зменшується лише тоді, коли наші військові відкривають вогонь та дають жорстку відсіч бойовикам. Перший постраждалий нас отримав поранення неподалік Красногорівки. Другий отримав бойову травму з гранатомета неподалік Талаківки. І двоє внаслідок гранатометного обстрілу неподалік Гнутова. Тобто це не був якийсь прицільний вогонь. Звичайний вогонь, на який, до речі, військовослужбовці давали досить агресивну відповідь.